Шах і мат. Спікер Палати представників США Майк Джонсон висунув нову ініціативу щодо фінансування військового пакету. Чи в пріоритеті Україна? Перетворили на друшляк. СБУ вразила радарну систему росіян за 100 мільйонів доларів. Чи зможуть тепер росіяни захиститися від наших дронів? Вихваляння ухилянтів. Тік-ток заполонили відео чоловіків-втікачів на курортах. Угур кивають на російське ПСО. Що задумали в Кремлі? Вітаю, з вами Марія Кагал, і зараз я розповім про те, що на часі. Голосувати одним документом не можна, треба розділити на чотири. Спікер Палати представників США Майк Джонсон зробив свій хід на шахівниці військової допомоги для України. Пропонує законопроєкт про допомогу Україні, Ізраїлю та іншим партнерам розділити на чотири окремих документи з можливістю дебатів та правок по кожному з них. При цьому у його плані немає положень про кордон з Мексикою, а це, як ми знаємо, може спричинити невдоволення з боку консерваторів, які наполягали, будь-яка допомога має поєднувати зі змінами у прикордонній політиці. Тож при кращому розвитку подій, якщо процес розгляду не затягнеться, Нижня Палата має шанси проголосувати за пакети уже наприкінці тижня. Американські аналітики припускають, що це буде 19 квітня. Далі розгляд у Сенаті. Однак багато що також залежатиме від змісту нової ініціативи. Зазначу, що в Білому домі виступили проти розділення допомоги Україні та Ізраїлю. Рішення розділити допомогу Україні та Ізраїлю розкритикував Володимир Зеленський. Він назвав це чистою політикою та ганьбою для світу та наголосив, що окремі люди, які проштовхують такі питання у Конгресі, повинні пам'ятати про неминучу війну у країнах НАТО в разі поразки України. Бо без допомоги США Україна не матиме шансів зупинити російську агресію. Я говорю вам відверто, без цієї допомоги від США шансів у нас перемогти не буде. Потрібно бути набагато сильнішим за свого ворога. Сьогодні у нас співвідношення артилерійських снарядів складає 1 до 10. Чи можемо ми так стояти? Ні. У будь-якому разі, за такої статистики, вони нас щодня штовхатимуть назад. Якщо ми хочемо 100% оборонити те, що сьогодні є під нашим контролем, ми маємо від одного перейти до рівних чисел – 10 до 10. Володимир Зеленський, президент України. Ізраїль поза НАТО, утім, його захистили, а Україну – ні. Чому США допомагають Тель-Авіву відбивати іранське залізяче у повітрі і ладні дати військову допомогу, не сперечаючись, а Україну відсувають на задній план? Відповіді на ці питання дають експерти. Кажуть, вони на поверхні дипломатичних відносин. Мовляв, між США та Ізраїлем існує комплекс договорів на законодавчому рівні про захист та безпеку. Адже з 1989 року офіційний Тель-Авів – основний партнер НАТО поза НАТО. До речі, такий статус мають ще 18 держав. Серед них Японія, Тайвань, Південна Корея, Афганістан, Йорданія та інші. У 2021 році і Україна теж хотіла подати заявку, щоб отримати такі привілегії. Проте, якщо б Київ на це зголосився, то не мав би прав претендувати в майбутньому на повноцінне членство в Альянсі. Ще одна з причин підтримки Ізраїлю США – це військові бази на території Йорданії та Саудівської Аравії. А ще Штати бояться допомагати Україні відбивати російські атаки, тому що Москва має потужний арсенал ядерної зброї і періодично погрожує нею. Через це США і Європа не надто прагнуть захищати небо над Україною, зазначають експерти. Водночас частина республіканської партії, включно з її кандидатом у президенти Дональдом Трампом, симпатизує російській диктатурі. До того ж, прагне умиротворити Росію в той час, коли та вторгається й окуповує інші країни. Саме через відсутність двопартійної солідарності Україна і досі чекає на допомогу. І на це не може вплинути навіть Білий Дім. Китай хоче мирної конференції для врегулювання війни в Україні за участі Путіна. Про таке Сі Цзіньпін заявив на зустрічі з Олафом Шольцем у Пекіні та назвав свої умовні чотири принципи врегулювання ситуації. За його словами, треба зосередитись на підтримці миру у всьому світі, зменшити негативний вплив на світову економіку, утримуватися від пошуку корисливих цілей, а також охолодити ситуацію і не підливати масла у вогонь. Що саме він мав на увазі під останнім, незрозуміло. Адже китайська сторона і досі не називала війну Росії проти України війною, а просто кризою. Зазначу, канцлер Німеччини у свою чергу підняв питання більшого внеску держав для досягнення справедливого миру в Україні. Перед візитом до Піднебесної Шольц дорікнув Китаю за підтримку Росії, зокрема щодо збільшення китайського експорту до РФ після її повномасштабного вторгнення в Україну. Кожна гривня на рахунку наближає нашу перемогу. Бійцям 131-го батальйону 112-ї бригади ТРО терміново потрібна портативна система для захисту від дронів.
Давайте допоможемо хлопцям донатами. Усі реквізити за QR-кодом на екрані. Долучайтеся. Будемо разом виганяти ворога з нашої землі. І як би нашим військовим не було зараз важко на фронті, враховуючи і сили противника, і брак боєприпасів, ворог несе непоправні втрати. Так сьогодні бійці СБУ перетворили на друшляк російську радіолокаційну станцію «Небо-У» на Брянщині вартістю 100 мільйонів доларів. Про таке повідомляють поінформовані джерела. Це система дальної дії. Вона контролювала небо на 700 кілометрів глиб України. Машинерія допомагала виявляти українське озброєння та підтримувала літаки, які скидають каби на українців у прикордонні. І це вже другий подібний комплекс, знищений нашими захисниками. Радіолокаційну станцію типу «Небо-М» росіяни втратили торік у Білгородській області. Додам, що цього разу по небу вдарили 7 українських дронів. Тим часом ФСБ відзвітувала, затримала підозрюваного у підриві авто експівробітника Служби безпеки України, зрадника Василя Прозорова. Затримуваним керував куратор, що нібито діяв за прямою вказівкою самого Василя Малюка, стверджував ФСБшник. Росіянина нібито завербували в Україні торік, а повернувшись в Росію, він зібрав бомбу і замінував вказане авто. Нагадаю, позашляховик Прозорова вибухнув 12 квітня у Москві, у той момент, коли зрадник повернув ключ у замку запалювання. Екс-співробітник СБУ вижив, лише отримав травми ніг. Про Василя Прозорова відомо, що в СБУ він був старшим консультантом-експертом. Свого часу переїхав до Росії, а у 2019 році раптом дав прес-конференцію у Москві. Там і розказав, що з 2014-го допомагав російським спецслужбам. В соцмережах чергова хвиля і ПСО росіян. TikTok заполонили ролики, на яких чоловіки знімають відпочинок за кордоном та називають себе ухилянтами. Скандальне відео збирає сотні тисяч переглядів. Під ним українці активно дискутують, через що алгоритми просувають відео у тренди TikTok. В українській розвідці та Центрі протидії дезінформації переконані – це справа рук Кремля. І ПСО запустили навмисно, щоб зірвати мобілізацію в Україні та розділити суспільство. Просто беруть з інстаграму відео людей, блогерів, які заробляють на фільмуванні подорожей, наставляють оцю музику, гімн ухилянтів, так би мовити, і пишуть якийсь підпис «Життя ухилянта». Фактично це штучна історія. А ті, хто це підтримує, вони мають розуміти одну річ, що це просто, скажімо так, солодка пігулка перед тим, як їх вб'ють. Банально вб'ють. Тому що мета росіян – вбити всіх українців. Колись більшовики в своїй, знову ж таки, геноцидній війні проти України, на той час проти Української Народної Республіки, використовували ті самі методи. Вони звертались до українських селян не вступати в лави армії, війська УНР і, власне, нічого не робити, і обіцяли їм, що все буде гаразд. Далі, звичайно, гаразд нічого не було, була колективізація, голодомори і репресії. Військові на нулі додатково отримуватимуть по 70 тисяч гривень. Відповідне рішення ухвалив уряд. Отже, починаючи з квітня, за кожні 30 днів перебування на передовій бійцям та поліцейським, окрім зарплати в 25 тисяч гривень та бойових доплат у 100 тисяч, виплачуватимуть 70 тисяч гривень. Тобто зарплата добігатиме до 200 тисяч гривень на місяць. Утім, оскільки винагороду запровадили посеред року, її не було в законі про держбюджет. Урядовцям доведеться шукати джерело для її фінансування. Йдеться попередньо, за даними Мінфіну, про суму 50 мільярдів гривень. При цьому використовувати кошти міжнародних партнерів на оборону ми не можемо. Отже, задіювати фінансовий ресурс доведеться на внутрішньому ринку. А це, як зазначають економічні експерти, великі ризики або непопулярні кроки, як то підвищення податків або ріст інфляції. І давайте розберемося, з чого складаються виплати військовим. Одразу варто зазначити, що на кінцеву суму зарплати впливає багато факторів. І військові з однаковим званням та посадою можуть мати різний розмір зарплати. Впоміж бійцям розробили калькулятор грошового забезпечення. Наприклад, рекрут-початківець отримуватиме на руки 20 130 гривень на місяць, вже з урахуванням премії. Це основний оклад. Плюс до зарплати додатково нараховуються надбавки за військове звання та вислугу років. Зокрема, під час воєнного стану 100 тисяч гривень доплати нараховують тим, хто безпосередньо бере участь в зоні бойових дій. 50 тисяч – тим, хто працює у штабі. Ще є доплати по 30 тисяч гривень. Їх виплачують усім військовим, правоохоронцям, курсантам та солдатам строкової служби не на першій лінії зіткнення. І останній новий вид надбавок у розмірі 70 тисяч гривень для військовослужбовців та поліцейських на нулі за кожні 30 днів перебування там. Велика втрата для української культури. Цим ранком пішов у засвіти Дмитро Капранов, один із славнозвісних братів письменників.
Йому було лише 56. Дмитро Капранов – видавець, публіцист, громадський діяч, блогер. Разом зі своїм братом Віталієм він заснував видавництво «Зелений пес». Удвох просували знання про історію України. Від початку повномасштабного російського вторгнення обидва служили у полку «Азов». Про причини раптової смерті Дмитра Капранова та про дату і місце прощання з ним поки не повідомлялось. І наостанок, нагадаю, ви можете допомогти нашим захисникам на полі бою. Бійцям 131-го батальйону 112-ї бригади ТРО терміново потрібна портативна система для захисту від дронів. Давайте допоможемо донатами. Усі реквізити за QR-кодом на екрані. Долучайтесь. Це були всі новини на часі. Не забувайте вподобайки, коментарі та підписатися на YouTube-канал «Ми Україна».